Мо марафон «Єдині новини» триває, і для вас нині працюють команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Нове озброєння в Україні. На фронті вже працюють британські гаубиці та самохідні артилерійські установки французького виробництва, повідомляє міністр оборони Олексій Резніков. Також Збройними силами України вже надійшла американська артилерійська установка М109. Поповнюється парк артилерії 155-мм калібру. Також завдяки новим видам озброєння Україна посилить берегову лінію Одеси американськими ракетами «Гарпун». Їх застосовуватимуть підготовлені українські команди разом з вітчизняними протикорабельними ракетами «Нептун», які відправили російський воєнний корабель у відомому напрямку. Серед останніх надходжень і 100 американських безпілотників. Також Резніков наголосив, за останні півтора місяці ми отримали більше артилерійських снарядів зразка НАТО, ніж у нас є радянських. Українського зерна їм недостатньо. Із захопленого Маріуполя окупанти вивозять метал. Для цього вони розмінували частину морського порту міста. Першим кораблем із Маріуполя до Ростова-на-Дону окупанти відправляють 3 тисячі тонн металопродукції. А щоб ще зручніше було вивозити награбоване, відновлюють залізничну колію між Маріуполем та Волновахою. Українські металурги з Азовсталі та Маріупольського комбінату Ілліча певні, їхню продукцію росіяни вивезуть до портів Ростова, Таганрога, Новоросійська Туапсе та окупованого Севастополя. А звідти продадуть до країн Африки та Азії, які не приєдналися до антиросійських санкцій. У компанії обіцяють зробити все, аби притягти мародерів до відповідальності. Щоб безпечно вивозити українське зерно з Чорного моря, можуть залучити військову морську місію. Такий варіант розглядає Євросоюз. Місію можуть організувати з Одеси, повідомляють європейські медіа. Це питання порушуватимуть на саміті ЄС, який розпочнеться в понеділок у Брюсселі. Щоб відкрити прохід європейським кораблям у порт Одеси, потрібен буде дозвіл Туреччини. Однак є переконання, що вона такий дозвіл надасть. Україна заслужила отримати статус кандидата на членство в ЄС і готова здійснити необхідні реформи. Про це президент України Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю нідерландському телеканалу NOS. Водночас він зауважив, що має розбіжності у поглядах щодо членства України в ЄС, зокрема з урядом Нідерландів. За словами президента, прем'єр Марк Рютте у телефонній розмові заявив, що на шляху до Європейського Союзу наша держава повинна виконати низку вимог. Натомість Володимир Зеленський зауважив, що зі статусом кандидата Україна отримала б сигнал, який зробив би нас сильнішими у боротьбі проти Росії. 62% нідерландців виступають за членство України в ЄС. А отже, це мають підтримати й політики, яких обирає народ, зазначив президент. Путін запевнив австрійського канцлера, що готовий розблокувати морські порти України та почати обмін полоненими. Телефонна розмова тривала близько години. Карл Нехаммер пояснив, активна політика нейтралітету Австрії полягає у використанні будь-якої можливості для діалогу. Тому він зателефонував Путіну. За словами Нехаммера, він дістав позитивний сигнал щодо обміну вже найближчим часом. Міжнародний комітет Червоного Хреста матиме вільний доступ до військовополонених. Також Путін начебто хоче дозволити переміщення товарів Чорним морем. Я Маріуполь. Маленьку адміністративну часточку розтрощеного міста створили у Вінниці. Від початку повномасштабної війни в області та місті тимчасово оселили щонайменше 10 тисяч маріупольців. І щоб людям було легше адаптуватися, відкрили центр підтримки. Тут допомагають психологи, лікарі, юристи та економісти. Всі вони виїжджали з рідного міста під обстрілами, долали пішки десятки кілометрів, аби вирватися із окупації. І тепер прагнуть допомогти своїм землякам подолати стрес, страхи та виклики. Підвищений тиск, тривога, біль. З такими проблемами лише за один день до лікаря Центру підтримки маріупольців прийшло більше десятка переселенців. Дізнавшись, що у Вінниці є адміністрація рідного Маріуполя, люди йдуть сюди сотнями. Марина Красновська разом із батьками та друзями вирвалась із-під обстрілів наприкінці березня. Жінка зараз опікується хворими пенсіонерами і їй дуже потрібна консультація. Інтересують лікарства, так як у нас 3 пожилих чоловіка, яким потрібна допомога. Зараз 2 лежать в лікарні, ну, якусь медицинську допомогу, щоб побільше об цьому розузнати. Сама Марина записується до психолога. Жінка зазнала чимало і не хоче в собі носити тяжкі спогади. Тетяна Конарська – психологиня. Лише за день вислухала зо 20 історій. Їй, як вінничанці, легше консультувати і позбавляти стресу переселенців. Хтось не може
признати якихось речей, чому він зараз так реагує. Я там між трупів ходив, я хоронив, я тримався. Я сюди приїхав, тут тихо, спокійно, я не можу, я не знаю, як жити. Для того, аби допомогти жити у відносно спокійному тилу, Маріупольська міськрада організувала цей центр. Вінницька мерія дала приміщення, консультує, допомагає зі спеціалістами. Щодо отримання державних програм підтримки переселенців, як їх отримати, де їх отримати, які розміри існують і які необхідні документи подавати на компенсацію зруйнованого житла саме тут, в Маріуполі. Гуманітарно-інформаційний хаб – це спільний проєкт Вінниці та Маріуполя. Відкривають їх у містах, де найбільше переселенців із розбитого та знищеного міста. Вінниччина прийняла уже 10 тисяч. І найважливіше – всім цим маріупольцям допомогти стати на ноги, працевлаштуватись та адаптуватись у мирних українських містах. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв. Факти. АСТВ. Єдині новини. Після 3 місяців повномасштабної війни в Україні почав оживати ринок нерухомості. Українці знову можуть продавати і купувати житло. Потроху відновлюють продаж забудовники. Стабілізується ситуація з орендою. Шалений попит на Заході минув, а в Києві ціни досі знижені. Та вже восени можливий сплеск. Христина Величанська про ситуацію на ринку нерухомості. Это квартира 120 квадратных метров. Здесь у нас идет ванна с туалетом совместная. А дальше у нас есть комната, она может быть как гостевая. Цю простору трикімнатну квартиру в Одесі Максим та Софія шукали понад 2 тижні. Сюди, до рідного міста, пара повернулася із Києва через місяць після початку війни. Із власницею помешкання домовились про знижку. До війни вона стоїла 9500. На час воєнного положення ми договорились на 6500. Ми поторгувалися. Через напружену ситуацію в регіоні та втрату доходів ажіотажу на оренду нерухомості в Одесі немає, тож і вартість нижча. Ті, хто знімав квартиру до війни і залишився жити в цих квартирах, звісно, власники, розуміють всю цю ситуацію, йдуть на зустрічу і знижаються там від 20 до 30%. Пік попиту на оренду минув і на Заході. Біженці почали повертатись у Чернігів, Суми, Харків. У Львові оренда досягла 800 доларів. Це вдвічі більше, ніж у довоєнний період. Та ціни довелось вгамовувати. Якщо перші дні війни квартиру практично не можна було знайти у Львові в оренду, то зараз на ринку пустує біля 3-4 тисяч об'єктів. Люди поїхали назад. Харків'яни, кияни, люди вертаються до своїх домівок. У Києві ціни на оренду знизились на 30%. Якщо до війни середня вартість була 15 тисяч гривень, зараз це 8-10. Знайти можна пропозиції за рекордні 6 тисяч. Ріелтори зазначають, сплеск цін можливий уже восени. Домовленості між власниками і орендарями сягають десь 3 місяці. На 3 місяці фіксується вартість на сьогодні, яка існує. Далі буде все залежати від ситуації в країні, від того, як буде бізнес працювати, як у людей доходи зможуть дозволити орендувати по цій чи іншій вартості. Уже кілька тижнів минуло відтоді, як уряд розблокував державний реєстр нерухомого майна, а українцям дозволили продавати та купувати житло. Аби уникнути шахрайських схем, оформляти угоди може обмежена кількість нотаріусів. Їх підключають до системи лише на вільних територіях. Вже підключено більше 4000 нотаріусів до всієї території України, які надають послуги громадянам. Загалом було вчинено нотаріусами приблизно більше 14 тисяч реєстраційних дій в реєстрі. Власники квартир намагаються втримати довоєнні ціни, але покупці такі суми платити не поспішають. Тож на вторинному ринку зниження прогнозують максимум на 10-20%. Лише на Заході ціни можуть трохи зрости. Зараз у нас на продажі є ось така квартира. Вона коштує 54 тисячі. До війни таку квартиру сміло можна було продати за 60 тисяч. Тобто власник опустив 10%. Повільно, але відновлюють продажі і забудовники. На майданчику цієї столичної компанії роботи почали з квітня. Усі необхідні матеріали закупили ще до війни, тож обіцяють здавати будинки вчасно. Пішли на зустріч інвесторам. Перші 3 місяці можна було не сплачувати розстрочку. Але прогнозують, ціни на квадратні метри не впадуть, а навпаки, із червня зростуть на 3%. Такий головний фактор, як ціна на будівельні матеріали. В залежності від виду будівельних матеріалів, ціна вже підвищилась від 20 до 50%. Покупець трошечки змінився. До війни це були інвестиції,
щоб купити на фундаменті, а продати готову квартиру і заробити, або на оренду. А зараз вже збільшились запити для родини. Купують житло люди, які планували це зробити до війни, або ж переселенці, які мають таку можливість. До того ж, ринок втратив іноземного інвестора. Вкладати у нерухомість поки охочих немає. Натомість збільшується попит на житло за містом, тим паче уже тиждень, як запрацювала система земельного кадастру. Христина Величанська, Максиміліан Ільченко, Дмитро Матвієнко, Факт ICTV, єдині новини. На Михайлівській площі в Києві виставляють підбиту та спалену російську військову техніку. Її привезли з Гостомеля на Київщині. Ідея такої незвичної виставки належить Національному військово-історичному музею України. В уряді її підтримали. Експозиція працюватиме щонайменше протягом місяця. Наш Влад Круглов вже її оглянув. Владе, бачив тебе за спиною. Дуже популярна ця виставка серед киян. То що ж найбільше запам'ятало, що найбільше сподобалося? Вітаю, Андрію. За моєю спиною результат роботи наших українських захисників. Це спалена російська техніка. Окупанти так мріяли дістатися до Києва за 3 дні. Утім, у них так нічого і не вийшло. Утім, за 3 місяці повномасштабної війни в Україні до центру столиці дісталися хіба що рештки спаленої техніки окупантів. На Михайлівській площі кожен охочий може доторкнутися до історії нової України. Під відкритим небом неабияк запам'яталися спалені експонати важкої військової техніки. Це залишки бойової машини десанту, танк, плаваючий бронетранспортер, машина електрорадіонної боротьби, яка хоч і не стріляє, утім глушить увесь зв'язок в радіусі своєї дії, та залишки від російських ракет. Пряма мова. Це ракети від Смерча, від Града і точки У. Ну, тобто це середня основа, це якби двигун ракети. Це ними стріляли по Макарову і по Бородянці. Важка техніка, представлена на виставці, була знищена на литовищі аеропорту Антонов у Гостомелі українськими військовими у перші дні війни. Звідти ж і ракети. Відвідувачі виставки вважають, техніки слід було виставити ще більше, аби усі бачили, що відбувається у нашій країні. Я, чесно, весь час, оце 3 місяці в Києві, ну, якби я не бачив, да, на очі, що відбувається. Тому ми прийшли подивитись. Ти просто бачиш на свої очі, що дійсно там відбувається. Ну, це жахливо. Зараз в Інстаграм закинемо, щоб всі бачили. Техніку рашистів розмістили біля Міністерства закордонних справ, аби гості та представники інших країн могли бачити наслідки російської війни проти України. Невдовзі подібні експонати спаленої техніки Російської Федерації можна буде побачити і в інших країнах світу, аби люди навчилися цінувати мир та бачили його ціну. Ми плануємо в першу чергу це Варшава, Прага, Берлін, Париж і Лондон. Також ми хочемо відвести це і в Ригу, Талін і Вільнюс. Тобто це не пересувна виставка, це в кожну країну буде завозитись окремо ці експонати. Тому що їх просто дуже багато, тому нам не шкода, ми можемо просто в кожну столицю європейську завести. На початку війни саме ось ця спалена техніка була початком. Наразі ж ми маємо вже понад 1300 одиниць спаленої техніки окупантів у вигляді танків, понад 3200 бронетранспортерів та більше 2200 одиниць автомобільної техніки. І чим більше російських окупантів буде лізти на нашу українську землю, тим більше втрат щоденно вони будуть зазнавати. На цей момент у мене все. Андрію. Дякую, Владе. Справді дуже цікаво. Це був Владислав Круглов. Він перебуває на виставці спаленої російської техніки. Всього кілька днів залишилося до вирішального матчу збірної України з футболу. 1 червня Україна грає перший з 2 поєдинків плей-офф за право потрапити на чемпіонат світу в Катарі. У півфіналі наша суперниця – збірна Шотландії. До гри підопічні Олександра Петракова готується в Словенії. А напередодні у футболістів був надзвичайно емоційний день. До команди завітали 150 діток-переселенців. Юні українці подарували футболістам свої малюнки. Майже всі вони у жовто-синіх кольорах із побажаннями миру та дитячою мрією
повернутися додому. Футболісти роздавали автографи і нікому не відмовляли у фото. Гравці подякували за підтримку і пообіцяли зробити все, щоб наша команда таки потрапила на чемпіонат світу. Я дуже радий. Я завжди вболіваю за нашу збірну. Ми з татом вболівали. Він зараз в Україні залишився. Я для нього зробив фотки і взяв автографи. Ми всі разом, тому що навіть у такий скрутний момент, який в нас відбувається в нашій країні, навіть ті, хто повиїжджали за кордон, все одно приїжджають до нас та підтримують. Ми розуміємо, що діткам ці позитивні емоції необхідні, ми бачимо їх посмішки, вони радіють.